Айдар, а вже в Греції де йдете? Вємо, що йдемо на трасу, а там по дорозі щось... Ну, не вимо, там є стація, але вона хоба в другому сторону. Так що ні, ні, не вимо. Погода нас встречает просто потрясающе. И мы будем стопить на львов. I feel it deep. Так хочу. До побачення. Поехали в сторону Катовиц, практически к ним добрались. Теперь у нас 50 километров плюс, то есть 400. Несутся как сумасшедшие. Наша машинка в обратную сторону. А як, наприклад, в Польщі купуєш самохід за 4 тисячі злотих, то є не добре самохід, певні, так? Ні, то чого? Може бути так, що може з'їздити. Ага. Я буду мав зараз сідання за 6 тисячі Citroena. Дуже добре, можу вам підсідати. Niebieski, flagi niebieskie, kurwa, nie mam zdjęć. Jakbyście chcieli kupić kiedyś samochód, możemy wam zostawić numer telefonu. Możemy ci sprzedać samochód. Za 6 tysięcy mojej Citroena, mojej córki, gdzie jest... A, za 2, za 3. Takie sobie haslery za 50. Nas z Krakowa podobrali i podchodzili w malinki górę pod Rzeszło. Kupili bilet. Do Przemyśla. No, niepogoda. I do Lwowa tam... 160 километров. Добрый вечер. А мы в Цемысле бежим на автобус до Медыки, это граничный пункт, который можно пешком перейти. Два злотых. На пешеходном никого нет. Вот из-за чего я на Медыку. А нет, откуда вы просто выедете, интересно? А? Откуда вы едете, просто интересно? Ну, еду с Жешева. С Жешева? Ну да. А в Жешеве что делать? Если не секрет. Фирма там. А. Контрабандой занимаются. А? Контрабанда. Ну, все, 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 контрабанда. Наш верный проводник. Мы просто к нему случайным образом пристали. И это очень хорошо, потому что тут очень мрачное место. Какие-то такое ощущение, как ну, здесь какая-то война. И тут беженцы. Пока Польша. Мы уже во Львове, садимся на львовскую маршрутку. А таких, как ты, в Польше нет. Да. Эй, бродя. Эй. Привет, мы с каучсерфингу. А, да, там дождь принят, там прошлочка не была билайки. И сейчас я не стою закрытой, была здоровая. Хорошо, спасибо. Приехали в Украину и сразу же отведали борща нашего родного. А мы будем идти в центр Львова пешком, через Троицький парк. А ну, особливо вона стара. Ні, я ще молода, а вона стара. А я, ні, ну ми обоє це супер. Та ну, ну обоє, така різниця. Не треба нас, нічого кидати, добре? Добре, не будемо кидати, тільки собі тоді ставлю пам'ять про вас. Та, викиньте, ви здалека. Слухайте, але... Ні, ні, ну вже говорю, ми з Польщі вчора приїхали. Ще з Польщі приїхали, а так то з Вінниці. А, з Вінниці? Ну я бачу, що ви не поляки. Як там Польща поживає? Що вони там проти нас мають, чи що? Я не зрозумію, щось таке. Та ні, ні, все нормально. Поляки нормальні, люди. Кажуть, щоб отлично, ми про них добре пам'ятали. А не чули, що там вони на державному рівні щось там? Ні, все хорошо. Ні, ми кажуть, приїжджайте в Польщу, ми вас обігріємо, все зробимо. Подобається там, правда? Приїхали порядку більше. Ну, порядку більше, але прийнято шкода. Ну, на, ну то батьківщина. Але отак довго не можу тягнутися. І такий безлад. Звісно. Ну, ми до чогось і не до, то не до добра не веде. Так що має хтось бути, щоб порядок був в голові. От до чого оцей, ну, вся система, весь світ прийде. От ваша думка яка? Ви молоді, гарні. Чи думають вони? Границь не буде, всі будуть жити
в мирі і процвітанні. Це якщо утопічно так думати, а якщо оптиміст, а реально, то завжди будуть проблеми. Ну, і що ти можеш їм додати? Я, може, вони давно то знають. Та я питаюся, а ви мені не даєте спитати. Ну то я видно, то беру. Давай за чоловіком гнати, бо загубиш, я піду заберу. Скажіть, як ви от перші слова молитви, отче наш, нехай світиться ім'я твоє, чи ви признаєте то ім'я? І між іншими, чому я сказала, що дуже добре, що ви англійську знаєте, в англійських перекладах вживається то ім'я чи ні? Звісно, Jesus. Мы идем в городской совет смотреть вид 300 ступенек вверх. Такие дуже поважні хлопці стоять, не пускають міську раду. А що це за магазин у вас? Це крепость. Добрий день. Давай, красиво! Ми зайшли в православний собор. Це наш перший православний опит по всій католицькому. Скажу, що тут красиво розписано і пахне вкусно ладно. Дуже вкусно пахне ладно. Хорошо пахне. Ми зустрічили поляка в Львові. Мусите почити гудзик. Польська? Я є там комінеш. Дом коменяж, щоб тут трапить панство мазаміщі жучення, почтить гузіка коменяжу, все ж просто стане. А ти у нас так само, ось таке саме саме. Прошу, прошу. Жучення, ну добре. Самое интересное, що трубочист говорить по-польськи. В Львові. Тут в склепі буде акція на алкоголь. Все буде продаватися за полцени. Акція буде тільки 15 минут. Ми зайшли в дом, ресторан этого труба чиста, и поднимаемся наверх на крышу, чтобы смотреть вид. Самоход. Как во всех тачках, да? Да. Сабы тут треба налазить. Про що людина має пам'ятати перш за все? Перш за все, що вона є людина, бути щирою, відкритою, доброю. Пам'ятати, що то її тіло, але то не вона. Тобто те, що ми тут досягли, це результат досягаємо, да? Це результат нашої карми, та, що було до цього тіла. Ось. І те, що ми зараз тут нагребемо, воно чи щось таке зробимо матеріальне, ми не заберемо з собою. Всі ми прийдемо до того моменту, коли ми все втратимо. А ти віриш в Бога? Я вірю в щось вище. Ось. І де ключі від цієї квартири? Розумієш, Бог це ну, для мене це як... Ну, в общем, в християнську модель ти не віриш. Я вірю, це як в різні ці моделі, розумієш? Ну, чисто в одну модель я не дуже так, що сказати. Да. Є один Бог. Він є один Бог для всіх. Він називається Кришна, Ісус. Да. Ну, то як полубоги, знаєш, називається. Це пишеться в видах полубоги, ну так коротко. Да. Полубоги. Але все одно над ними хтось керує і якась сила вища. Можливо, да. Ну, я думаю, це просто один Бог, але люди просто... його різними іменами. Бога багато імен. І таке може бути. Ну, ми цього не перевіримо, ми зараз не знаємо. Друзі, так виглядить настоящий львовський вокзал, а не так, як в фільмі «І все освітилось» з Елайджа Вуд.
Кстати, советую посмотреть, очень интересный фильм. Куда ехать вам? До Винницы. Светлана, давай вперед! I need to say something, maybe. Maybe if you want. Say some Chinese. And you know, today is the Spring Festival. You know, Spring Festival. It's the most important festival in China. Uh-huh. Just like Christmas Day in Western countries. Сегодня в Китае Новый год. С Новым роком. С Новым роком. А я как это? In Chinese. Возьмите, будь ласка, пирожка, пожалуйста, с мелиной поем, горячая. Пирожок. Мы находимся в фильме «Герб». Ну, пирожок. Ну, дай булочку человеку, если хочешь. Хотите булочку сейчас? Ну, хорошо. Целую? Не, кусочек оторви. Кусочек, хорошо. Да. С мелиной поесть, да. Без хлеба. Но у нас денег нет, можем зачем? Я не прошу вас денег. Кусок хлебушка. You are so kind. Спасибо. Пожалуйста. And why you are in Dnipro volunteering? What? Dubai, I say. So you studying there? No, I study in China. Uh-huh. This series of project, volunteer project, and then I went to Dnipro. But what are you doing? Teaching children. English. Teaching children English, teaching English, children. English yes. In Dnipro. In Dnipro? Yes, yes. Uh-huh. No. But I'm a little regret. If I choose Lviv, this will be more better. Why do you don't like Dnipro? It's not very beautiful, and I think people are not very kind. If European people come to China, they will be very popular. Many people will take photos with you, you will be very popular. Господи, голуби ходят в помещении голуби. То це тако заду Петроцен. My Chinese name is Jia Runwu. Xia Ruwo. Yes, I know it's a little difficult. It's yes, very it's difficult. Jia Run. Ru. Jia Ju. Run. Ju. Wu. Yes. Jia Jun Wu. Объясняет нам несколько слов на китайском языке. Hello guys, I'm writing Chinese characters. I'm writing some sweet words to a very very sweet couple. I'm so glad to meet them. I hope you can live a happy life forever, and you can make more money, travel to more places. If you come to China, please tell me. I can show you around all of the beautiful cities, taste delicious foods. I hope you can do everything you want. I hope we can be friends forever. That's all. Oh, yeah, thank you. This is for us in China. Это нам подарок на китайском языке. Элвис написал все то, что он сказал вам только что. Да. Да.